Дня вас вітає дитяча студія «Телепрактика». У середній школі номер 160 відбувся захід, присвячений святкуванню Нового року. На цьому заході учні розповідали про те, як святкують Новий рік у різних країнах світу. Ведучі представляли різні країни, а учні виконували номери з національним колоритом. Сніговики запалювали зал своїм веселим танком. Хлопці грали на різних духових інструментах. Лунала класична музика, ансамбль «Зозуленька» співав різдвяні пісні. Танцювальні колективи радували нас своєю майстерністю. Свято дарувало гарний настрій і позитивні емоції. Про сьогоднішнє свято нам розповість директор школи номер 160 Матасюк Ірина Володимирівна. Завдяки ведучим ми дізналися про святкування Нового року в різних куточках землі, а артисти порадували нас своїми естрадними виступами. Я дуже вдячна нашим талановитим діткам і нашим організаторам цього свята за такий чудовий концерт. Дарина Стародуб, солістка народного ансамблю «Зозуленька». Я приймала участь у цьому чудовому концерті. Я дуже вдячна організаторам концерту та учасникам, з якими мені доводилося працювати. А всім глядачам в новому році я бажаю успіхів, щастя, здоров'я та творчого натхнення. Будьте щасливі! Анастасія співала сьогодні вальс. Відбувся чудовий новорічний концерт. Я дуже рада, що приймала у ньому участь. І хочу побажати усім глядачам у новому році добра, щастя і натхнення. Здравствуйте, мої малята, і хлоп'ята, і дівчата, і мамусі, і бабусі, і татусі, і дідусі. Всіх вітаю я зі святом, з Новим роком, щастям новим. Всім бажаю бути здоровим, не скучати, не хворіти, розумнішати і міцніти. Я хочу привітати всіх з Новим роком, побажати щастя, здоров'я, натхнення і сімейної злагоди. Я вітаю всіх з Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, успіхів, та щоб у ваших серцях завжди панувало кохання та доброта. Хочу побажати, щоб наступний рік був таким самим продуктивним, як і цей рік, і щоб кожна зірочка, на яку ви загадаєте свої бажання, обов'язково впала. Головне – просто вірити в свої бажання. В новогоднюю ніч по-особому ясною я желаю вам нових удач і друзів, і щасливими бути, і щасливими праздновати під сіяння шампанського, глаз і друзів. З новим 2014 годом! Старому году оставь всі печалі, забудьте тривогу, обіду, біду, тільки здоров'я, успіхів і щастя в новому щасливому году. С новым 2014 годом! Счастья вам, мои дорогие! Хай днів різдвяно-новорічних не змарновано буде й секунди, і щастя вогні, розпалені в січні, хай горять до наступного грудня! З Новим роком! До побачення! І до нових зустрічей! З вами була дитяча студія «Телепрактика».